Натискаємо кнопку виклику та звичних звуків руху підйомника не чути. Ліфт в цьому будинку не працює вже декілька тижнів. Для літніх людей та молодих мам підйом ось цими сходами перетворюється в справжнє випробування. Люди вже неодноразово звертались до комунальників, та ліфт і далі зламаний. Мешканці покликали народний контроль. Мешканці 9-го під'їзду будинку, що на вулиці Мельника, 8, обурені. Ліфт мали зремонтувати давно. Пан Василь хвилюється. Підйом сходами ще більше підриває нестійке здоров'я. Дуже трудно. Я інвалід, сердечник, я не можу піднятися. Через кожний прольот я мушу зупинятися. Мене аритмія, серце вискакує. То спускатися і то трудно. От з коляскою то дуже тяжко. Виходить два рази на день. Мені хвилин 15 до 20. На мене дитина інвалід першої групи. Ну, так, і не може вивезти її гуляти. Ну, ліфт нам потрібен, тому що треба вивезти діток малих, старі люди, діти хворі є, різні. Нам треба 8-й поверх, як на них зійти. Я сьогодні дзвонила, всі руками розводять. От в мене болить нога, наприклад, я не можу вийти на 9-й поверх. Як тільки у справу втрутився народний контроль, керівництво підприємства, яке обслуговує ліфт, запевнило – підйомник поремонтують. Перед тим, як робити капітальний ремонт, треба провести експертне обстеження. Є уповноважена організація, яка ці роботи виконує. Потім зробити проєкт, зробити експертизу проєкту. За 2 місяці він повинен поїхати, цей ліфт. Народний контроль буде обов'язково слідкувати за тим, чи запрацює ліфт. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк. Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.